校长、格伦尼夫主席、尊敬的范建明大使、尊敬的奥克尼夫部长、尊敬的嘉宾、尊敬的嘉宾、尊敬的嘉宾、尊敬的嘉宾、尊敬的嘉宾、尊敬的嘉Напередодні 100-річчя Комуністичної партії Китаю ми дуже раді разом з українськими друзями взяти участь у роботі Українсько-Китайського міжнародного форуму високого рівня ідеї Сі Цзіньпіна про державне управління. Зрештою, загальне добробут – це передумова для здійснення китайської мрії, про велике відродження китайського народу і китайський народ, як ніколи в історії наблизився до цього. Потрібно відповідати на виклики часу, здійснювати постійний та планомірний рух вперед. А для цього необхідно щоденне самовдосконалення. Бо, як каже китайська мудрість, на яку посилається пан Сі Цзіньпін у своїй роботі, якщо ви можете навколо кожного дня робити щось, щоб стати кращими, робіть це. А інше, щоб кувати залізо, потрібно бути самому міцним як сталь, як вже процитував пан посол. Дякую.